Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Влада сумчана» ми говоримо з Миколою Войтенком, заступником сумського міського голови. Микола Григорович, розкажіть, будь ласка, які результати засідання комісії з питань ТЕБ та НС і коли в Сумах розпочнеться опалювальний сезон? Наскільки нам відомо, що від сьогодні вже тепло почали подавати в заклади соціальної сфери, а коли будуть теплі батареї у сумчан? Якщо брати по рішенні ТЕБ НС, то рішення позитивні. Сьогоднішнього дня ми розпочинаємо опалення бюджетної сфери, але по заявках закладів ми навіть на минулому тижні подавали тепло. Наприклад, обласний перинатальний центр звернувся, що у них санітарні норми не відповідають в приміщеннях чинному законодавству, верніше температурний режим, і ми подали туди тепло без проблем. Тобто і сьогодні керівники закладів, ми надаємо їм право звертатися до Суми Теплоенерго чи іншої теплопостачальної компанії, щоб ті забезпечували їх заклади теплом. Тому сьогодні ми розпочинаємо з соціальної сфери, а з 18 числа, тобто з понеділка, розпочинаємо опалювальний період для населення. Наскільки готові об'єкти житлово-комунального господарства у Сумах? Наскільки відомо, що Суми Теплоенерго звітує 100%, так, уже підготовка. А що у нас наразі з котельнею? З котельнею північного промузла технічно вона готова, і є у них відповідний акт готовності, виданий Держенергоефективністю. Але ви ж знаєте, що старі проблеми є на СМПО, це величезна заборгованість. Ніхто там толком не знає, скільки мільярдів. Я знаю, що по заробітній платі там чи 250 мільйонів, чи більше навіть. Тому ці проблеми всі, як то кажуть, тягнуть третину міста, оце невизначеність. Тому що рахунки, на жаль, всі заблоковані, і тому власники СМПО прийняли рішення відкрити нову структуру, це ТОВ КПВВ. Вона вже отримала ліцензію, готові розрахунки на затвердження тарифів виконавчим комітетом Сумської міської ради. Ми їх визначимо виробником і постачальником теплової енергії, але йдуть перемовини знову ж таки з Сумигазом. Стара структура СМПО перед Сумигазом має заборгованість 35 мільйонів за розподіл газу. І тому якби власники, акціонери однієї компанії Сумигаз і СМПО ведуть перемовини щодо врегулювання цієї ситуації, розстрочки цього заборгованості на певний там період, на 4 роки. І сторони ведуть перемовини, що в заставу, то що виступить гарантом погашення цієї заборгованості, тобто нерухомість там, чи інші, скажімо так, товарно-матеріальні цінності передаються в заставу Сумигазу, щоб вони, як то кажуть, були впевнені, що СМПО розрахується за розподіл природного газу. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, взагалі, як готувалися об'єкти житлово-комунального господарства, з якими проблемами стикалися? Об'єкти готувалися, як кажуть, 15 квітня закінчився опалювальний період, вже з 16-го розпочався підготовка до нового опалювального періоду 21-22 років. Ми настроювали, що освіта у нас завжди готується до 1 вересня, щоб в тому числі по опаленню, і так воно і є. Більшість закладів вже навіть на 1 вересня мали акти готовності. По інших готувалися відповідно до графіка. Так, да, були проблеми там по управителях, по деяких будинках, які не мають управителів, і тому, як то кажуть, потрібно в ручному режимі було готувати ці будинки. По СББ у них були питання, але всі підтягнулися, і на сьогодні фактично 100% місто готове до опалювального періоду технічно. Звичайно, що будуть якісь проблеми там, десь завоздушеність в будинках, але коли розпочинається опалювальний період, то десь там декілька днів, а буває до неділі, як кажуть, входить в опалювальний період теплові організації і житловий фонд, в якому юрисдикція, звичайно, це управителів. Найбільше ж все-таки питання хвилює сумчан, які платіжки вони отримують, так? Чи встановлена фіксована ціна і яка нині ціна на газ? На сьогодні найболючішим питанням залишається це ціна на природний газ для промисловості, бізнесу. І тут, на жаль, ви, як то кажуть, сумчани бачать, що воно твориться. Ніхто толком ціни не знана. Ціну на природний газ чи теплову енергію для цих організацій. На жаль, ви бачите, що твориться в Європі, там, в Китаї. Ціни захмарені, тому
а в нас такі потужні підприємства, як «Сумихімпром» чи «Фрунзе», яке вже на дві треті обмежило свої певні виробничі потужності, де використовується природний газ. Тобто 35-40 гривень – це не виход. І по інших у нас по бюджетній сфері ціна 16-400, з транспортування там 16-800. По населенню 7420 для підприємств теплокомуненерго, для самих фізичних осіб там в районі 8 гривень, 7,96, так, в середньому, там різні постачальні компанії, ну це для приватного сектору. Ну, я думаю, що тарифи у нас, дивіться, у нас буде нове підприємство КПВВ, ми йому встановимо економічно обґрунтовані з одного боку, а з іншого соціально справедливі тарифи на тепло і гарячу воду, з іншого боку у нас суми теплоенерго. Це підприємство знаходилось повністю в юрисдикції НКРЕКП. На сьогоднішній день, по нинішньому законодавству, воно якби наш суб'єкт, і ми в йому, скажімо так, встановимо нові тарифи, які відповідно до розрахунків НКРЕКП ще. Ми просто приймемо їх і все за ці тарифи. Росту, як то кажуть, не буде там великого. Тобто все приведеться у відповідності до цін на природний газ, там, електроенергії, мінімальних заробітних плат, і не більше, і не менше. Угу. Для населення, так що хвилюватись сильно не потрібно. Ціни приблизно, там, якщо збільшаться, то трошки. Вони відкоригуються на цю зміну цих складових. Газ, а газ він фактично не змінилась, ціна електроенергії, мінімальні зарплати. Будемо відпрацьовувати, тому що ж ціна для бюджетних організацій, вона ж була там в районі там 8 гривень, а на сьогодні вона 16-400. Тому значний ріст. Ми, я думаю, що в найближчий день-два приймемо рішення виконавчого комітету і встановимо тарифи суми теплоенерго котельні північного промузла нові. Угу. Відповідно до цін, які на сьогодні є на природний газ. У нас велися, як завжди, ведуться роботи на мережах. Ви знаєте, що у більшості міст України це проблема зношеність, аварійність теплових мереж. На жаль, воно і в місті Суми таке, більше 60%. Тому, звичайно, що втрати теплової енергії з врахуванням цього. Ну, ми на сьогоднішній день, ви знаєте, і по Первомайці там роботи ведуться, і по Привокзальній. Міняємо там, де проводили гідропонування, і труби, як то кажуть, рвались, ми там замінюємо планово. На котельні роботи проводились, на котельні північного промузла також проводились роботи. Тож планові всі, згідно затверджених планів, реалізовується інвестиційна програма «Суми теплоенерго». Тобто планово, потроху, в рамках межах тарифів і програм, все ведеться згідно плану. Чи вирішили проблему по поліклініці номер 2? Вирішилося. Ми внесли відповідні зміни в інвестиційну програму «Суми теплоенерго». І по поліклініці 2, ЦРБ, нашої, вирішено буде забезпечення теплопостачанням. Там свій час влітку, там, в серпні місяці була демонтована існуюча аварійна мережа теплопостачання. Ми вимушені були, як то кажуть, по новій проводити і заводити тепло в цей заклад. Викликає саме найбільше занепокоєння, це звичайно, що домовляться чи не домовляться суми теплоенерго і КПВВ. Ну, ми вважаємо, що зробимо все від... Тут ми працюємо спільно з обласною державною адміністрацією, спільна мова, як то ми... Працюємо для людей, і влада, і міська, і обласна, тому що наше завдання – це прийняти такі рішення, щоб вони були в інтересах людей, і люди були з теплом своєчасно. Ну, бюджетні заклади, вони і так будуть забезпечені незалежно. Там, Суми теплоенерго може забезпечити на сьогодні всі бюджетні заклади теплової енергії, вони будуть всі в теплі. Як кажуть, основний удар буде цей ціновий на природний газ, це по наших промислових підприємствах, по бізнесу. А це ж робочі місця, це відрахування в бюджет. І отут, як кажуть, дуже велике занепокоєння, робота наших, як раніше називали, містоутворюючих підприємствах, бюджетоутворюючих. Все-таки на Хімпромі там близько 5000 людей працює. І хочеться, щоб це підприємство стабільно працювало, сплачували податки в місцевий бюджет, тому що ж ПДФО йде в основному в місцевий бюджет. Ми хочемо, щоб люди мали впевненість, як кажу, в завтрашньому дні. Особливо, напевно, зараз, коли є ймовірність, що ми потрапимо до червоної зони, так? Да. І це економіка. Да. Да. Дуже важливо, це ж податки і робочі місця, не менш важливіше, чи там подати тепло. Звичайно, що людям це важливо, але люди ж повинні мати і доходи відповідні, щоб сплачувати за це тепло.
Ну, а з боку міської влади буде підтримка все-таки? Ну, у нас є відповідні програми, але в основному це такого малого і середнього бізнесу. По великому, кажуть, крупні такі підприємства, це на державному рівні повинна бути підтримка. І для таких підприємств, особливо хімічної галузі, кажуть, природний газ повинен бути по тих цінах, щоб продукція наших підприємств була конкурентоспроможною. І так на сьогодні ринок мінеральних добрив заполонили імпортні, і в основному з однієї там країни. І на сьогодні, ви розумієте, коли ціна буде 35 гривень, а це більше тисячі доларів за тисячу метрів кубічних, а в сусідніх країнах там 100 доларів для їхніх підприємств, ну, ми ж розуміємо, що наші не зможуть конкурувати. І оце, як то кажуть, владі всіх рівнів потрібно вирішувати в першу чергу ці проблеми, які стосуються і в тому числі і проблем, які можуть. Це буде, якщо ціна буде така, це ефект доміно буде. Почнуться рост цін на продукти харчування, в яких використовується газ як складова. А ріст, це приведе до зубожіння населення нашого, а в нас, на жаль, і так мають низькі доходи, в тому числі по сумах. Це саме більше нас хвилює, щоб соціальні, кажуть, сфера була стабільна робота і люди мали відповідні доходи.